Спробуйте відгадати загадку. Я вам назву країни. Ви такі не любите відео, але. А ви спробуйте знайти зв'язок цих країн. Угу. І так. Албанія, Азербайджан, Боснія-Герцеговина, Гренландія, Молдова, Сербія, Арменія, Білорусь, Грузія, Косово, Північна Македонія і Україна. Як ви думаєте, що об'єднує ці країни? Коли ви знайдете відповідь на це питання, ви, ймовірно, багато що зрозумієте. В Телеграмі я поставив, в шапці профілю, це питання. Ви знаєте, відповідь вже є. Не одразу. Але відповідь знайшов один хлопець, чи чоловік, не знаю. І тепер я йому в подарунок вишлю книгу «Чалдіні. Психологія впливу». Так що, можливо, і у вас вийде знайти, що об'єднує ці країни. Якщо чесно і дуже відверто, мені б хотілося, щоб перебування в цьому списку давало Україні добро, давало Україні розвиток, давало Україні утвердження, це я підказую, демократії, прав, свобод, утвердженню політичної влади, яка розуміє народ, яка не говорить з ним зверхньо і не нав'язує свою думку більшості. Адже якщо ми говоримо про демократію, якщо ми вже взялись говорити про демократію, то демократія – це якраз саме про волю більшості. Спробуйте знайти, що об'єднує ці країни. Ну, а хто не знайде, телеграм-шопці профілю, там 17.20, новина, і там в коментарях є відповідь.